Життя дешевенького принтера, який працює на кліпері, розділяється на до встановлення акселерометра і після встановлення акселерометра. Ця модель взята в документації кліпера, друкується вона з особливим алгоритмом. Вимикається Pressure Advance, вимикається Input Shaping. Друкується вона в режимі вази і на максимальній швидкості. Перші 5 мм цієї моделі надруковані з прискоренням 1500 мм на секунду в квадраті. А от кожні наступні 5 мм друкуються з зростанням на 500 мм на секунду в квадраті. Тобто 1500, 2000, 2500 і закінчується друк 7000 мм на секунду в квадраті. Нижня модель була надрукована з вимкнутим інпут-шейпером, а модель зверху надрукована з вимкненим та відкаліброваним інпут-шейпінгом. До цих пір деякі користувачі використовують цю модель для того, щоб вручну розрахувати параметри інпут-шейпінгу. На сьогоднішній день нічого друкувати вже не потрібно, розраховувати, тим паче самостійно нічого не потрібно. За вас це все може робити кліпер, там вже є вбудована підтримка акселерометрів. І кліпер може автоматично розраховувати шейпери для компенсації резонансів. Але подивившись документації кліпера, як підключати ці акселерометри, багато хто скаже, та ну його в болото, не буде цим займатись. Але на зараз все набагато простіше. На AliExpress ви можете придбати ось таку маленьку плату. Як ви бачите, на ній є роз'єм Type-C. Є акселерометр ADXL345, є дивна кнопка, насправді це кнопка boot для того, щоб перепрошивати цей пристрій. А на звороті цієї плати ви знайдете мікроконтролер Raspberry Pi RP2040. Але саме головне, щоб на тому сервері, де у вас працює кліпер, був хоча б один вільний USB-шний порт. Ну або якщо у вас до USB-шного порта підключена камера, ви можете тимчасово підключити ADXL345. Постійне використання акселерометра на принтері не потрібно, він ставиться лише для того, щоб зробити деякі виміри. Після того, як виміри та розрахунки будуть зроблені, цю платку можна від принтера відключати. Подібних плат на AliExpress ви знайдете дуже багато, коштують вони приблизно від 6 доларів і вище. Вони мають різні форми, в основі лежить зазвичай мікроконтролер Raspberry Pi 2040 та акселерометр ADXL345. Я користуюсь ось такою платою, посилання на неї ви обов'язково знайдете в описі під відео. Вона до вас прийде вже запрограмованою під кліпер, перепрограмовується, якщо потрібно, перепрограмовується дуже легко. В описі товару ви знайдете, як додати цей акселерометр до конфігурації кліпер. Але дещо вони все-таки забули дописати, це все ми сьогодні теж розберемо, підключимо і запустимо в роботу. А зараз, простими словами, спробую пояснити, що ж таке Input Shaping. Насправді, технологія Input Shaping використовується не тільки в 3D-принтерах, вона використовується для того, щоб гасити резонансні коливання. Це відео взяте з інтернету, на ньому демонструється робота системи без Input Shaping. І також робота цієї ж системи вже з вімкненим Input Shaping. Input Shaping або ж вхідне формування – це вхідний фільтр, що використовується для усунення залишкових коливань систем. Ідея цієї техніки полягає в тому, щоб усунути відповідь попереднього імпульсу шляхом видачі наступних імпульсів у відповідний час з відповідною величиною. У цей момент відповідь наступного імпульсу усуне частину відповіді попереднього імпульсу. Отже, поки не буде застосовано останній імпульс, залишкові коливання системи будуть усунені. На цьому малюнку показана робота двохімпульсного вхідного формувача. Коли на нашу систему приходить якась ініціююча команда, наприклад, штовхнути маятник, маятник починає коливатися з різною амплітудою, з гасаючою амплітудою. Але якщо в системі використати сформовану команду, яка складається з двох імпульсів, то можна отримати систему з нульовою вібрацією. Метод вхідного формування з двох імпульсів називається Zero Vibration. Метод Zero Vibration Shaper використовується, наприклад, в будівельних кранах для того, щоб гасити коливання крану. Подібні резонансні коливання виникають в першу чергу тому, що є якісь апаратні проблеми. Наприклад, недостатньо затягнули гвинти на рамі. Ремені неправильно затягнули, або дуже ослабили, або дуже натягнули. Саме за допомогою методів Input Shaper можна зменшити коливання в 20 разів. Для гасіння резонансу кліпер використовує кілька методів. Метод ZV нульової вібрації має найменшу тривалість, зазвичай має найменше згладжування і рекомендоване прискорення на цьому методі найбільше. Якщо при автоматичному калібруванні кліпер порекомендував вам метод CV використовувати, напишіть, будь ласка, який у вас принтер, бо це дуже дивно. Бо такий метод, більш за все, буде рекомендований лише для ідеально зібраних і сконструйованих принтерів.
Наступні методи будуть більш агресивні, вони будуть мати більшу тривалість. Чим більша тривалість методу, тим більше частот він придушує і тим буде більше згладжування на кутах. Зазвичай кліпер рекомендує метод MZV, модифікований Zero Vibration, або метод EI, екстра нечутливий. Якщо з принтером буде не все добре, то більш за все, що ви побачите, два горба екстра нечутливий. А якщо буде все зовсім погано, то ви побачите три горба екстра нечутливий. Настав час під'єднати мікроконтролер до сервера з кліпером. Після під'єднання можемо набрати кілька команд, наприклад, команду DMESC. Команда DMESC покаже, що знайшовся новий пристрій RP2040 і коротке посилання до нього TTI-ACM0. Для пошуку цього пристрою можна також використати іншу команду LSDevTTI-0. Ця команда покаже короткий шлях до мікроконтролера DevTTI-ACM0. Я категорично не рекомендую користуватися саме цим коротким шляхом. Є інша команда LSDevSerialByID0. Ця команда показує всі послідовні пристрої, які під'єднані до операційної системи, але показує через ID. І саме ця команда покаже повний шлях до мікроконтролера, і саме цей шлях бажано використовувати в налаштуваннях принтера. Для того, щоб кліпер зміг провести розрахунки, вам потрібно встановити NumPy. Але для цього спочатку потрібно оновити репозиторій. Sudo apt-update, потім потрібно встановити деякі бібліотеки. Після встановлення бібліотек потрібно інсталювати NumPy. І ось тепер наш мікроконтролер з акселерометром можна додавати до конфігурації принтера. Заходите в меню «Конфігурація», створюєте або завантажуєте файл, свою конфігурацію я обов'язково викладу на GitHub, «Додати файл», я зроблю файл з назвою adxl.cfg. Назва файлу може бути будь-якою. Коротко пробіжусь по конфігурації. Запис MCU ADXL. Цим записом до конфігурації ви додаєте мікроконтролер, який називається ADXL. Назва може бути будь-якою, але далі цю назву вам доведеться використовувати в наступних конфігураціях. Доступ до цього мікроконтролера йде через послідовний порт. І саме тут потрібно вказати повний шлях до мікроконтролера, який ми отримали з допомогою команди LSDevSerialByID. ADXL345 до мікроконтролерів зазвичай підключається через SPI-шину. В розділі «Конфігурація» ADXL345 потрібно прописати, до яких пінів мікроконтролера Raspberry Pi 2040 буде підключено ADXL345. Можна використовувати кілька акселерометрів. Тоді кожному акселерометру потрібно буде дати свою назву. І цю частину конфігурації я запозичив з сторінки продавця на AliExpress. В розділі «Резонанс-тестер» потрібно вказати, який саме тип акселерометра ви будете використовувати, у нас це ADXL345, і також вказати місце, де буде зніматися інформація. В моєму конфіг-файлі ви також знайдете два макроси – InputShaperX та InputShaperY. При запуску цих макросів буде йти автоматичне калібрування по вісі X та Y і автоматичне збереження даних. Збережений конфігураційний файл потрібно включити в принтер КФГ і перезавантажити кліппер. Коли акселерометр вам буде не потрібен, цей запис ви зможете закоментувати. Якщо у вас принтер Creality Ender 3 V3 SE, то моделі для друку ви зможете знайти на офіційному сайті Creality в розділі «Download». Завантажуєте файл «Sensor Bracket Model», і в цьому файлі ви знайдете моделі не тільки для Ender 3 V3 SE, а ще й для інших ендерів третіх. Якщо ви користуєтесь якимось іншим принтером, то на Printables або Thingiverse ви знайдете купу моделей для монтажа акселерометрів. Обов'язково рекомендую або щось зробити, або надрукувати два ось таких кружальця. Вони потрібні для того, щоб захистити елементи самої плати від пошкоджень. На платі ви знайдете малюнок, який вказує на те, як потрібно розміщувати цю плату відносно осі X, Y та Z. Вісь Y повинна бути паралельна вісі Y принтера, вісь X паралельна вісі X. Бажано, щоб на друкуючій голові або на столі сенсор був закріплений досить жорстко. Залишилось за допомогою двох гвинтів M3x8 прикрутити цю конструкцію до голови принтера і під'єднати USB кабель. Якщо ви в конфігурації прописали все правильно, але бачите ось таку помилку, принтер не готовий, то більш за все, що мікроконтролер з акселерометром не приєднано до принтера. Але якщо ви все зробили правильно, то кліпер під'єднається до принтера і тепер можна запускати тести. Команди, які я буду використовувати, описані в документації кліпер.
Для того, щоб перевірити, чи працює сам акселерометр, ви можете виконати команду «Accelerometer Query». В результаті виконання цієї команди на екрані ви побачите незрозумілі числа, але це означає, що в конфігурації Clipper акселерометр прописано правильно. Ще одна команда – «Measure Excess Noise». Зазвичай ця команда показує власні шуми акселерометра. І дуже добре, якщо значення по X та Y менше сотні. Якщо значення по X та Y будуть високі, там 2-3 сотні, то є сенс звернути увагу на те, де у вас розміщений принтер. Може, він у вас стоїть на якомусь хиткому столі, або вентилятори на принтері дуже гучні. Всі досліди я буду робити з Ender 3 V3 SE, який буде стояти на підлозі. Визначення та калібрування шейперів робиться за допомогою команди Shaper Calibrate. Ця команда прописана в макросі Input Shaper X. Знаходимо макрос і запускаємо його. Також повинен попередити, що не дивуйтесь абсолютно тим звукам, які ви почуєте. Тест на резонанс буде проводитись на частотах від 5 Гц до 133 Гц. В результаті проведеного калібрування Clipper мені сказав, що рекомендований тип шейпера для вісі X ZV Zero Vibration, що є дуже чудово. Частота, яку потрібно придушувати, 61 Гц. А в макросах є також команда SaveConfig, вона автоматично зберегла конфігурацію в принтер KFG. Автоматично в конфігурації додасться розділ Input Shaper. І також автоматично там пропишуться значення, які потрібно використовувати. Міняти їх руками сенсу особливо немає. Для того, щоб в цей розділ додались значення калібрування по вісі Y, потрібно зробити калібрування вісі Y. Інформація з акселерометра, яку отримав Clipper, буде записана до файла TMP Calibration Data. І тепер за допомогою скрипта Calibrate Shaper можна ці дані перевести в діаграму. За допомогою FileZilla заходите на сервер, де встановлений Clipper. В корньовому каталогі сервера шукаєте каталог TMP. І в каталозі ви знайдете діаграму, яка створилась при виконанні скрипта. Тепер ви можете її переписати десь собі на комп'ютер і вивчити її більш детально. І ось тут потрібно зробити маленьке зауваження. Під час калібрування столу було з'ясовано, що скрипт, який малює ці діаграми, він збирає дані з усіх файлів, які там розташовані в каталозі TMP. Тож залишайте там лише той файл, який вам потрібно обробити. Або в команді запуска скрипта вказуйте конкретний файл, який вам потрібно обробити. Після того, як в документації Clipper я побачив цю діаграму, я відклав вивчення Input Shaper на дуже довгий час. Спробуємо трішки розібратись з діаграмами. Обов'язково дивіться, з якого файла бралась інформація. Звертайте увагу на цей коефіцієнт. Зараз тут 10 тисяч. Вісь ліворуч – це спектральна щільність потужності. Нижня вісь – частота, вона йде до 200 Гц, але всі тести в нас закінчуються на 133 Гц. Графа праворуч – це коефіцієнт ослаблення при використанні того чи іншого шейпера. Фіолетовий колір – це сумарні вібрації по вісям X, Y та Z. Червоний колір – це вібрації по вісі X. Зеленим – вібрації по вісі Y. Синім – вібрації по вісі Z. А блакитний – це вже вібрації після використання шейпера. На цій діаграмі ви дуже чітко побачите два піка – один великий, інший маленький. І от гасити коливання тут потрібно на дуже широкому діапазоні. Тож не дарма тут Clipper вибрав метод екстрений чутливий. Частота для гасіння вказана 56,6 Гц. Вібрації при цьому будуть мінімальні 0%, згладжування 0,10. Рекомендоване прискорення не більше 6 тисяч. При використанні цього методу буде гаситися частоти в діапазоні плюс-мінус 25% від частоти шейпера. Частота вказана 56,6 Гц, 25% від неї – це 14 Гц. Цей метод буде давити частоти вібрацій від 42 Гц до 70 Гц. Для того, щоб зрозуміти, яка залишкова частота вібрацій буде після використання того чи іншого методу гасіння, потрібно буде частоту помножити на коефіцієнт. Візьмемо, наприклад, частоту 100 Гц при використанні методу EI. Коефіцієнт зменшення вібрацій буде приблизно 0,55. 100 помножити на 0,55. І в результаті отримуємо, що при частоті 100 Гц і використанні методу EI частота залишкових коливань буде 55 Гц. Після того, як я підтягнув ремені на вісі X, картинка змінилась в кращу сторону. Рекомендований метод MZV, частота для гасіння 60,8, вібрації при використанні методу MZV залишкові 1,7%, згладжування 0,06, рекомендоване прискорення менше 10900.
Модифікований метод нульових вібрацій гасить вібрації в діапазоні від мінус 10 до плюс 15% від частоти шейпера. Частота шейпера 68 Гц, тож цей метод буде вдало справлятися з частотами вібрацій від 54 Гц до 69 Гц. В результаті експериментів над принтером, який стоїть на підлозі, виявилося, що в моїй квартирі нерівна підлога. І одна ніжка принтера просто висить в повітрі. Я знайшов більш рівне місце на підлозі, і кліпер видав мені рекомендований шейпер ZV – Zero Vibration. Шейпер придавлює частоту 61 Гц. Остаточні вібрації – 0,8%. Згладжування кутів приблизно дорівнює 0,05. І рекомендоване прискорення – менше 14,5 тисяч. І ось ми плавно переходимо до калібрування столу. При калібруванні вісі Y в мене виникли деякі питання. Потужність вібрацій по вісі Y, які побачив акселерометр, позначена зеленим кольором. А потужність вібрацій, які акселерометр побачив по вісі Z, позначена синім кольором. Дивлячись на цю діаграму, я бачу, що стіл надто сильно коливається вверх-вниз. І це при тому, що на Ender 3V3 SE використовуються металеві направляючі, але я замінив вставки на силіконові, і є варіант, що саме силіконові вставки дають таку картину. При цьому вимірювання ремінь по вісі Y був надто сильно затягнений. Кліпер видав рекомендація «Two Hump EI». Два горба екстра нечутливий. Частота шейпера 54,6 Гц, вібрації 0, але згладжування на кутах смузінг дуже великий – 0,18. Прискорення рекомендовано не більше 3300. Метод «два горба екстра нечутливий» зменшує вібрації на частоті плюс-мінус 40% від частоти шейпера. Плюс-мінус 40% від частоти 54,6 Гц – це в нас виходить від 33 Гц до 75. Покрутивши трішки стіл, я нарешті отримав рекомендацію від кліпера MZV. Частота 38, вібрації 0,6, згладжування 14 сотих, що теж немало, і рекомендоване прискорення біля 4300. Але з тим, що стіл підкидає вгору, поки що я не розібрався. Тож якщо ви знаєте, що можна зробити столом, щоб не було такої картинки, напишіть, будь ласка, в коментарі. В описі під відео ви також знайдете посилання на телеграм-канал і телеграм-чат. І я буду дуже вдячний, якщо ви свої діаграми опублікуєте в цьому телеграм-чаті. Якщо в вашому господарству десь валяється акселерометр ADXL345, то ви його вже зараз можете використовувати. Але до нього потрібно буде додати якийсь мікроконтролер. У якості мікроконтролерів можна використовувати різноманітні Raspberry Pi, в тому числі Raspberry Pico. Він зроблений на мікроконтролері RP2040. Якщо у вас є Arduino Nano, ви теж можете його використовувати. Вам потрібно буде під'єднати акселерометр до мікроконтролера, запрограмувати мікроконтролер, під'єднати до кліпера і в конфігурації кліпера обов'язково прописати, до яких пінів ви підключили акселерометр, до яких пінів мікроконтролера. Мікропрограму для мікроконтролера ви зможете створити за допомогою того самого кліпера. Заходимо в каталог Clipper. Команда Make Menu Config. Дозволяємо Extra Low Level Configuration Options. В мікроконтролерах вибираєте або Raspberry Pi RP2040, але якщо у вас Arduino Nano, то обираєте Atmega AVR. Модель процесора для Arduino Nano – Atmega 328P. Для Raspberry Pi 2040 бутлодер не потрібен, можуть використовуватись два різних чіпа флеш-пам'яті. Якщо не спрацює W25Q080, то спробуйте Generic 03H. Communication Interface USB. USB IDS можна змінювати, якщо ви плануєте використовувати кілька однакових мікроконтролерів. Натискаємо Q, Yes, і запускаємо процес компіляції. Результат компіляції ви знайдете в каталозі Clipper Out. Clipper.uf2 – це є мікропрограма для Raspberry Pi 2040. Зараз кліпер я використовую кастомний, він не захотів зробити мікропрограму для RP2040 і видав помилку. Тож довелося скористатись Windows System Linux, встановити там звичайний кліпер і зробити мікропрограму там. Копіюю кліпер UF2 собі на комп'ютер на Windows. Затискаю на платі кнопку Boot і підключаю до комп'ютера.
Windows побачив накопичувач на 128 МБ, відкриває його. RPI, RP2 і сюди копіюю Clipper UF2. Все, програмування завершено. Отримав помилку, що версія Clipper зараз встановлена ось така, це кастомний Clipper, а в мікроконтролері ADXL версія Clipper встановлена трішки інша. І вони, ці версії, між собою, на жаль, не сумісні. Тож зараз спробую скористатись GitHub RP2040 ADXL 345 Connection Clipper. Тут є скомпільовані мікропрограми для кліпера 10-ї версії. І ця мікропрограма чудово підійшла до мого кастомного кліпера. Максимальне прискорення для друку ви будете обирати самостійно. Кліпер буде вам щось рекомендувати. Наприклад, в даному випадку рекомендується Shaper MZVE прискорення менше або дорівнює 4100. І тут буде ще один маленький параметр – смузінг, згладжування. Якщо ви будете обирати більше прискорення, то згладжування буде досить сильно впливати на модель. Всі тестові моделі друкувались при швидкості прямокутного кута 5.0. Ця модель надрукована з вимкнутим інпут-шейпінгом. Зверніть увагу, що при зміні прискорення частина моделі абсолютно не змінюється. А ця модель друкувалась з вимкненим інпут-шейпінгом. Та сама частина моделі знизу більш-менш нормально до 4000. Але чим вище, тим більше модель розходиться. Саме це викликано ефектом згладжування. Ось так на моделі виглядає гострий кут при прискоренні 7000 мм на секунду в квадраті і з виключеним інпут-шейпінгом. А так цей кут виглядає з вимкненим інпут-шейпінгом. Це інша частина цієї ж моделі. Прискорення 7000 мм на секунду в квадраті знизу – вимкнений інпут-шейпінг, зверху – вимкнений інпут-шейпінг. Тож, якщо вам в якихось моделях потрібно буде, щоб кути було видно, зменшить прискорення нижче рекомендованого. Але якщо згладжування кутів вас не лякає, то ви можете підняти прискорення вище рекомендованого. І от на цьому поки що все. Я дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам розібратися з інпут-шейпінгом. Тож, якщо воно вам було корисним, обов'язково поставте вподобайки і напишіть коментарі. Також цим відео можна ділитись. До нових зустрічей!